Малий та середній бізнес повинен відчувати підтримку з боку влади. Я у цьому переконана. Як член інвестиційної ради регіонального фонду підтримки підприємництва, я бачу, наскільки мало спрямовується фінансового ресурсу підтримку ініціатив наших підприємців. У минулих роках через фонд фінансову допомогу надано всього 7 суб'єктам підприємництва на суму трохи більше 3 мільйонів гривень. Це більш ніж недостатньо. Розуміючи це, за підтримки депутатського корпусу обласної ради, на 8-й сесії було не лише прийнято програму розвитку малого і середнього підприємництва на 2021-2023 роки, але й збільшено фінансову підтримку з обласного бюджету підприємців через регіональний фонд. І вже перші результати нашої злагодженої роботи не забарились. Фінансово-кредитну підтримку отримали 3 підприємці нашої області на суму більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Переконана, ці кошти стануть хорошим фундаментом для розвитку власної справи в підтримку нашим підприємцям.